Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні середа, 21 грудня 2022 року, а в Україні уже 301 день Великої, яких ще звуть повномасштабної війни, яку Росія принесла на мирну українську землю. Знову по всій лінії фронту йдуть важкі бої. Але на Луганщині і Донеччині вже котрий день явно вимальовується так звана вогняна дуга, яка починається від лінії фронту міст Сватове на Луганщині і тягнеться до Бахмута, до Авдіївки і до Соледару на Донеччині. Там просто палають міста і села нашої батьківщини, ідуть дуже активні бойові дії. Ворог невпинно обстрілює міста і села України. Зберігається небезпека ракетних ударів з боку російського агресора по всій території України. Але найбільше страждають прифронтові міста і села. Буквально вчора ворог з артилерії обстріляв міста Вугледар і Торецьке на Донеччині. Є великі руйнування серед житлової інфраструктури цих міст. Загинули люди, є поранені. Так само ворог щодня методично обстрілює щойно звільнений Херсон. Подумаємо, тільки вчора за один день це місто було обстріляно 71 раз. Знову є загиблі і поранені. Страждає наша Харківщина. Костянтинівка і Вучанськ на Харківщині знову стали епіцентрами російських жахливих ударів. Але українське військо крок за кроком звільняє нашу батьківщину. Біля Сватово, Кремінної наші мужні воїни йдуть в наступ, крок за кроком звільняючи українську землю. Але все це коштує неймовірних зусиль, людських жертв, поту і крові нашого народу. Знову ж таки, в наших містах і селах бракує електрики, бракує тепла, бракує водопостачання, бо майже половина інфраструктури енергозабезпечення України є знищена. Ще жодна країна в сучасному світі не переживала подібних виклик в енергетичній сфері, які сьогодні переживає наша батьківщина. Але ми сьогодні в цей ранок можемо проголосити на цілий світ, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі в цей ранок. Можемо стояти перед Божим обличчям, можемо трудитися, трудитися для нашого народу, нашої церкви, нашої батьківщини. Знову сьогодні хочу, щоб ми всі разом думали, молилися і підтримували нашу українську молодь. Але сьогодні давайте прислухаємося, про що мріє українська молодь, чого вона прагне. Властиво, за що вона сьогодні змагається? І от слухаючи наших дівчат і хлопців, найперше, що впадає у вічі, що лежить їм на серці, це їхнє прагнення жити у свободі від насильства. Серед війни, яка є просто апогеєм насильства, приниження людського життя, заперечення права на життя людини, наша молодь
прагне миру, справжнього миру, не примирення якихось ідей, але справжнього миру, який є свободою від насильства, як це влучно мені пояснила одна молода дівчина. Ми знаємо, ми, християни, що мир – це, перш за все, невід'ємна властивість Бога. А так само мир – це є завдання для нас, людей. Ми тепер, готуючись до Різдва, справді очікуємо народження того, кого пророк Ісаїя назвав князем миру. Бо це про нього ангел сповіщає, кажучи: «Слава Вишніх Богу і на землі мир». Мир в людях Божого благовоління. Кожен, хто намагається досягнути миру без Бога, забуває, що ми більше не живемо в раю, але ми є грішниками. Справжнього миру, того миру, якого прагне молодь, без Бога не існує. Відсутність миру на землі – це знак того, що єдність між Богом і людством порушена. Історія людства характеризується насильством, поділами, кровопролиттями, як великими ранами відокремлення людини від божественного миру, відокремлення людини від Бога, який є джерелом миру. Але люди прагнуть миру, який втратили через гріх. Ми сьогодні мусимо собі чесно сказати, прагнучи миру, людство мовчки прагне Бога. Тому-то апостол Павло каже, що Христос є наш мир. Прагнучи жити у свободі від насильства, наша молодь прагне Божої близькості. Наша молодь, прагнучи миру, чекає приходу на світ князя миру. Давайте усі разом в Україні, на поселеннях, давайте в контексті Вселенської церкви, Святого Співтовариства, поможемо нашій молоді здійснити її мрію. Давайте разом будемо будувати мир як життя у свободі від насильства. Насильства в будь-яких його проявах – психічного, психологічного, фізичного, фінансового, насильства одної людини над іншою, в різних етапах життя людини, насильства в наших домівках, на вулиці, в наших школах, на виробництві. Давайте будемо молитися за мир, який завжди є сильніший за будь-яку війну. Мир, який прийде нам від відновленої єдності людини з Богом в особі нашого Спасителя Ісуса Христа. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших захисників і захисниць миру, що ними є наші воїни. Бо кожен справедливий християнський воїн є той, хто захищає мир. За нього остаточно віддає своє життя на фронті. Боже, поблагослови нашу батьківщину Твоїм справедливим, небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!